вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Власне, будемо говорити зараз про громадські ініціативи. Мукачівська міська рада нещодавно виступила з такою ініціативою, що виділить 3 мільйони гривень для реалізації саме ініціатив громадян міста. Як вони заявили на сайті міської ради, зараз вам процитую. Якщо ви не байдужі до життя міста, бачите проблеми міста та шляхи їх вирішення, мрієте озеленити свій мікрорайон, покращити умови проживання, втомилися від пошарпаних дворів, розбитих майданчиків, то виступайте з громадськими ініціативами. Власне, гості сьогоднішньої програми – саме ті люди, саме ті активні громадяни свого міста, які готові представити ініціативи, ну і, власне, хочуть просити від вас підтримки. Я їх зараз і представлю. Отже, Сергій Альохін, журналіст, громадський активіст. Доброго дня, Вікторія. Наталія Дані, громадський активіст, мама 4 дітей. Доброго дня. Андрій Луца, громадський активіст, архітектор. Добрий день. Дякую за те, що ви згодились прийти до нас, аби розказати містянам, чому варто, власне, брати участь активно в громадському житті міста і бути активними містянами. Отже, пане Сергію, розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про цю програму, адже, мені здається, ви знаєте про неї дуже багато. Вікторія, дуже дякую вам за пропозицію прийти, щоб висловити свої думки, тому що дійсно за цю програму, я вже в цьому впевнився, знає дуже-дуже мала частина мешканців Мукачева і навіть тих людей, які працюють у нас в виконкомі. Це досить нова програма, яка реалізується 1-2 роки в інших містах. В нашому місті це вперше проходить. Програма прийнята Мукачівською міською радою, яка пропонує долучитись містянам до свого бачення, що потрібно саме нагальне місту. Був термін до 15 вересня подачі своїх проєктів, ми в тому числі подали проєкти. Зараз вони на розгляді на технічних обґрунтуваннях. І з 1 по 15 число буде голосування або на сайті громадських ініціатив, про що ми повідомляємо і будемо повідомляти, або в ЦНАП з паспортом. Можуть голосувати ті люди, які мають прописку реєстрацію Мукачівської, яким виповнено 16 років. Що пояснили, хто і як має подавати заявки? Ну, досить мало було інформації на той час, я так рахую. Тобто, надіюся, в слідуючий рік це буде виправлено. Ми знаємо, тому що слідкуємо за документами, слідкуємо за тим, що здійснюється в міськраді. Тому для нас це не було новина. Таке питання, очевидно, до вас всіх трьох. На вашу думку, чому такий малий інформаційний розголос довкола цього питання? Чому мало хто знає про нього? По-перше, кажу, нова програма. Це відповідь, напевно, що не до нас. Власне, ми для того тут сьогодні зібралися, аби розказати більше про, власне, ваші ініціативи. Наталко, ви мама 4 дітей. Успішна жінка. Чого не вистачає місту, на вашу думку, наразі? Ну, на мою думку, в першу чергу нема чим зайняти дітей. Це є дійсно якби першочергова і нагальна проблема нашого міста. Тому що якщо стукнутися, подивитися, так є ряд платних кружків, є ряд певних місць, куди можна відвести дітей. Але тим же самим, коли наступає літо, всі йдуть на канікули. І от тут настає проблема, що дітям нема куди дітися, взагалі нема куди дітися. Ну, так як ми являємося не тільки друзями і разом в громадській нашій ініціативі, ми являємося сусідами, і наші діти також дружать. І це, ціле літо в нас була проблема. Діти скейти, роліки, а піти нема куди. Ну, якби з тим, що якби за цей парк ми вже вболіваємо не один рік, це є вже проблема не цього року. Цього року ми дуже були, ми дуже зраділи тому, що з'явилася в нас така можливість подати проєкт і показати парк, як його бачимо ми. Тобто це, напевно, може бути, це є наше бачення парку. От. Але ми в нього питалися в цей проєкт вкласти, так як у нас і діти різних категорій вікових, то ми, напевно, більше десь до них прислухалися, що би вони хотіли бачити в цьому, чим би вони хотіли займатися і як би вони хотіли проводити свій час. Тому ця ініціатива, це вона нас дуже підстігнула, тому що 2 роки ми активно привлікали увагу до нашого парку. І от тепер у нас з'явилася конкретна можливість не тільки
звертати увагу на те, що би ми хотіли, але і якби щось зробити. Ну, дуже сподіваємося, що наша ініціатива буде підтримана. Ну, в першу чергу, парк в центрі міста – це є легені міста. Це є дерева, які вони фільтрують воздух. Це, ну, якби для мене не зрозуміло, чому от місто озеленення територій їх знищують. Це взагалі для мене не зрозуміло. Не дивлячись на якісь там розважальні площадки, які би ми хотіли бачити для дітей. Ну, тому якби це так, напевно. От просто ми бачимо парк, який живе, який процвітає, в якому підростають діти. Як колись ми в ньому підростали, ми споминали недавно, знаходили архівні фото, ну, з нашими друзями, якби, ну, наша команда, це не ми двоє, це якби велика кількість людей, сусідів, які ми, навіть завдяки якось цьому проєкту, цим пікнікам сімейним, які ми питалися зробити, ну, якби ми, напевно, знову узнали друг друга, ми більше здружилися, наша вулиця починає бути схожа на велику сім'ю таку, ну, і ми споминали, ми знаходили архівні фото, де ми в школах, нас, чи в садочках, я вже зараз не пам'ятаю, нас водили в цей парк, ми вчилися там пішохідному руху, там були розмітки, десь у нас є такі фотографії, що там на машині тих часів, якби, ну, це було класно, і дійсно, це дивлячись, споминаючи це, ну, хочеться, щоб наші діти теж це бачили, щоб вони, якби, ну, не знаходились десь вдома в комп'ютерах, в планшетах, а знаходили себе в інших видах спорту, ну, якби, напевно, це так би було. Андрію, питання до вас і як до активіста, і як до архітектора. Наскільки складними є у вирішенні ці всі проекти, які подають містяни? І наскільки вони дороговартісні? Наразі дуже важко прорахувати якусь, ну, певну суму, тому що це є тільки ескізні пропозиції. Тобто, ну, як я це бачу, ми подаємо просто пропозицію, це є ескіз, тобто він дуже мало в нього вкладено часу, так? Далі, якщо він проходить, то це просто розробляється проєктна документація, ну і відповідно це буде вже якби реальний кошторис. Наразі, ну, це є такі плаваючі суми, тобто це дуже важко сказати, входить воно в той кошторис чи не входить, ну, тобто якось так. Зі свого боку, чому ви готові підтримати ці всі ініціативи, чому ви за них? Ваша думка, як Мукачівця? Як Мукачівця? Ну, дивіться, у нас в Мукачево дуже мало громадських просторів, а це дуже важливо для, ну, хороше місто, це рахується місто, де є багато рекреації, тобто де люди мають горизонтальні хороші зв'язки, тобто вони виходять гуляти, між собою спілкуються, так з'являється безпека. Так, після цього, як з'являється безпека, то так живе місто, тобто є комунікація між громадянами. Ну і відповідно, якщо у нас території занедбані, якщо взяти конкретно парк Валенберга, то це дуже нетранзитна зона і там нічого зараз не відбувається. Тобто ми плануємо такими якимось точковими уколами, скажімо так, ну, оживити територію. Власне, наскільки я розумію, ви сьогодні розкажете мукачівцям про проект реконструкції парку Набережна Валенберга. Так? Там йдеться і про створення мультиспортивних майданчиків, і про ремонт існуючих доріжок і так далі. Презентуйте його краянам. Я хотів підкреслити, що це саме створення мультиспортивних майданчиків та місце для дозвілля дорослих та дітей. Місце, яке б, в якому могли б знаходитись, відпочивати, гратись, займатися спортом всі верстви населення, незважаючи, тобто, на категорії вікові і так далі. Парк є дуже зручним місцем, має дуже зручне місце розташування. Це є саме центр Мукачева. Є прохідною частиною, дуже зручно кому добиратись до нього. В принципі, він зараз не використовується. Його занепад, скажімо так, або вирубка деяких дерев зараз склали такі можливості, що при створенні цих майданчиків не одне дерево, не один кущ не страждає від цього. Навпроти, якщо б був ще більший бюджет, можна там ще розвивати, розвивати і розвивати. Сам проєкт – це великий досить комплекс ігровий для дітей, тобто віку від 1 року, ну, скажімо, до 9. Так? Далі, це у нас створення майданчику для екстремальних видів спорту. Це скейти, ролери, велосипеди. В принципі, якщо перфекціонувати, можна ще чимось займатися. І створення комплексу такого нового напряму, як воркаут, простіше кажучи, це комплекс турніків, який теж не потребує ніяких ні вкладень. Це можна займатися круглий рік без якогось фінансового навантаження і так далі.
Тобто от зараз на цьому етапі ми бачимо хоча б це створити, щоб парк зажив новим життям. Ну, звісно, я ще забув додати, це створення, створення благоустрою, лавиці, урни, ремонт доріжок, освітлення. Місце, де кожен мукачий зміг комфортно відпочити і його діти. В якому стані зараз парк? І чи безпечно туди дітей відпускати? Ну, взагалі, на даний момент парк в жахливому стані, чесно кажучи. Два роки назад, рік назад ми питалися власними коштами, власними силами. Ну, елементарно привезти пару урн, пару лавочок, якби, щоб ну, таке було. Ну, ви також розумієте, ну не можемо ми, на жаль, не можемо ми свого карману профінансувати цей парк. Я думаю, що якщо б могли, то там навіть би не стояло питання. От. І на даний момент парк, звісно, і у нас є пару фотографій, як ми їх називаємо, фотозони, як їх знають прибирати і залишати кучами. Звісно, не можна це якби все скидувати на владу, однозначно не можна, тому що є людський фактор. Не раз ми його самі прибирали, і якби ну дуже плачевна картина. Але на жаль, зараз збирається в кутках молодь. Ми розуміємо, що вона не займається не воркаутом, не на роликах не катається. Ну, якби вечором ні я, ні моя дитина не виходить в парк. Це однозначно. От. Якби в сам проєкт вкладено освітлення, тому що взагалі. Взагалі вночі темно в парку, і як в парку, так і на набережній, яка знаходиться ну, прохожа частина. Власне, якби це ми все питалися вкласти в проєкт, щоб просто от, дійсно якби, зробити центр нашого міста. Це є центр, це є не околиця, це є центр нашого міста більш доступний для тих же містян. Тобто, якщо брати по містознаходженню, це охоплює достатньо велику кількість. Черемушки, Пентагон, якби це не є, що якби воно стосується суто нас, жителів цієї вулиці. Але ви перші готові його відстоювати. Чи буде це свого роду збереженням парку? Однозначно, це буде не тільки збереженням парку, а це буде, напевно, відновленням парку. Тому що ну, дуже важливо розуміти, якщо люди долучаться, громада, то кожен буде відчувати свою відповідальність перед тим простором, і ми просто маємо бути активні всі. І так само, щоб брали приклад ну, інакші люди, щоб це все в геометричній прогресії зростало. Ну, тобто тут важливо зрозуміти, що ми самі робимо свій комфорт. Можу вас не запитати таке, наскільки складним у архітектурному плані чи дороговартісним? Так ви казали, що це поки що лише ескізи, проекти, але наскільки складним він є для реалізації ваш проект? Адже ну, він передбачає дозвілля, розвиток, спорт для багатьох дітей, для молоді. Угу. Тобто, до чого я веду? До того, що, можливо, варто би саме цей проект підтримати, аби так мати результат. І, очевидно, він не настільки дороговартісним може бути, як порівняно з іншими. Ну, однозначно, його можна розглядати в різних цінових категоріях. Тобто, це може бути, ми можемо нівелювати, скажімо, якісь фінанси волонтерами. Тобто, якісь люди вкладуть більше в це часу, і відповідно на це потрібно менше грошей. Тобто, можна розвивати територію самому. Тобто, є різні конструктивні, скажімо так, рішення, які можна недорого і дуже якісно зробити, які прикрасять це місце. І ну, це має оживити територію, це якби головна мета. Я так розумію, що ви готові підкласти плече і міській владі в разі, якщо вас проєкт переможе. Хотів додати до висловленого для скептиків. Суто для скептиків. Багато людей існує думка така, що от, а, зробимо, то занепадає, нікому не потрібно нічого. В прошлому році з того, що ми зробили, декілька, 5-6 лавиць, урн, за півтора року вони всі стоять. Не дивлячись на те, що багато молоді там відпочиває, збирається, всі до одного стоять. Якщо будуть створені майданчики, то, як каже Андрій, це вже сама відповідальність громадян за це збереження. Я думаю, у кожного буде душа боліти. Якщо у нас болить душа за наше майбутнє, а діти, наше дозвілля, наш відпочинок – це і є наше майбутнє. То ми всі маємо стати плечем один до одного, зробити це. Якщо влада допоможе, сказати їм дякую. Всі в місті ми Мукачівці, все у нас буде добре. Ну і, власне, очевидно, мова про здоровий спосіб життя, про те, що діти не будуть вештатися десь по кав'ярням, не будуть займатися, очевидно, в інтернеті незрозумілими справами. Так, а потім маємо вибухи в соцмережах і синіх китів, і всього іншого. У нас, як правило, борються з наслідками. Там десь дитячий алкоголізм, там, не дай Бог, наркоманія і так далі. Тобто,
Звідки ці наслідки? З того, що дітям нема чим зайнятися. Тоді йдуть дурні мислі в голову. Як казав мій комбат, людина, яка не має чим зайнятися, це потенційний преступник. Діти ж, ну, десь, може, я перебільшу, але десь воно є аналогія в тому. Якщо вони мають чим зайнятися, тим паче спортом, тим паче дозвіллям, комунікацією, тобто дурні мислі від того ж самого алкоголізму, вони будуть потрохи йти в сторону. І у нас молодь буде розвиватися в більш здоровому напрямку, інтелектуальному. Тим більше є зараз свого роду мода на здоровий спосіб життя, да, на якраз, спорт. Да, тобто це якраз слава дуже Богу. Вчасно. Так. Скажіть, будь ласка, зверніться до закарпатців, до мукачівців. Як вони мають підтримати ці проекти? Де, як вони мають це робити? Вам уже відомо? Я багато дуже говорю. Так, за програмою, за графіком, можливо, десь воно здвинеться. Але за програмою з 1 по 15 листопада буде відбуватись голосування за подані проекти, які вже пройдуть процедуру розгляду, будуть затверджені депутатською комісією. Тобто на даному етапі зараз це 12 проєктів, їх буде, напевно, що менше. Хто слідкує, хто знайомий, прошу приєднатися до мережі Facebook. Ми постійно це викладаємо, постійно інформуємо. Це сайт громадських ініціатив. Можна проголосувати онлайн в електронному вигляді. За допомогою, ну, самий кращий метод – це за допомогою приватбанківської картки. Можливо, туди ще підключать карту Мукачівця. Це один з варіантів. Другий варіант – з 1 по 15 листопада перейти з паспортом, якщо у вас є мукачівська реєстрація, прийти з паспортом в ЦНАП біля ратуші, сказати, що за громадські ініціативи проголосувати, вибираєте з переліку на бюлетні, за що у вас душа болить, голосуєте. Це, я думаю, займе не більше, ніж 5 хвилин. Один громадян міста може голосувати за один великий проєкт і за один малий. Вони будуть поділятися на дві категорії. Не занадто складною є процедура голосування. По-перше, потрібно йти в ЦНАП або вдома в онлайні. Ну, однозначно, це є складно. Я думаю, що ну можна би було це якось спростити, ну але напевно не все відразу. І ну треба взагалі більше інформації інформувати просто населення покроково, як це робиться, щоб не було ніяких запитань. Ми видаємо алгоритм і всі повторюють його. Ну, взагалі, якби інформації дійсно дуже мало. Але ну, якщо взяти так, подивитися, дивлячись ну, з якого кута, то якби, ну, на мій погляд, голосування розділено для молоді, тобто це інтернет, і людей більш старшого віку це ЦНАП з паспортом. Але, ну, на жаль, нам ще не зовсім зрозуміла система контролю голосів. То, от якби тут є питання, я знаю, що Сергій активно дізнавався, як це ми можемо зробити, тому що якби бюлетні дати, ми знаємо наші вибори і ті ж самі бюлетні. Ну, ми будемо сподіватися, просто будемо сподіватися на те, що наша ініціатива – це є якби здоров'я, молодь, спорт, дерева. Я не знаю, що тут ще прибавити, якби в моєму розумінні це, ну, далі більше нема чого. Ну, річка. Тому я навколо чого можна об'єднуватися? Так, це просто, ну, напевно, цей наш парк нас і об'єднав. Тому що ми жили поруч, не зовсім були всі знайомі, але ну, дійсно він нас об'єднав. І якби боротьба за нього нас об'єднала. І ну, ми просто сподіваємося на те, що в громаді ну, не байдуже. Якби, ну, я не можу розуміти, як можна бути байдужим до таких речей. Ну, я говорю чесно. Як ви збираєтесь контролювати підрахунок голосів? Адже є пропозиції з різних мікрорайонів міста, так? Наскільки це реально зробити, знову ж таки? У вигляді там досить легко, воно зразу система видає онлайн, хто проголосував, тобто з цим питань нема. За другим варіантом з ЦНАПу, ну, я думаю, це буде не секрет, якщо я скажу на камеру, відповідна особа Адік Боднар, він має забирати з ЦНАПу бюлетні і в ручному режимі вводити теж на сайт. Тобто, фактично, з кола друзів, з кола знайомих можна буде проконтролювати, хто як проголосував дійсно. Тобто, ну, не випали чи голоси. Якщо цього не буде, тоді вже буде питання. Власне, обіцяно про те, що буде реалізовуватися ці всі проекти вже в наступному бюджетному році, коли стане вам відомо про результати, що кажуть. До кінця року ви вже будете про це все знати? За умовами програми, проекти, які виграють, вони є обов'язковими до виконання у 2018 році бюджетному.
Що ж, залишається побажати вам тільки успіху, ну і від вас чекаю звернення до мукачівців. Ще раз їм наголосіть, куди, як голосувати і чому варто підтримати саме ваш проект. Пане Андрію, прошу. Ну, треба підтримати, взагалі, люба ініціатива – це дуже добре, і ці всі проекти, які подані, це дуже класно, якщо б вони були всі реалізовані. Так як є обмежений бюджет, то ми би хотіли почати з такої рекреації, щоб це стала така відправна точка до кращого міста. Тому обов'язково голосуйте за найкращий проєкт, який вам подобається, і ми разом щось реалізуємо. Дякую вам. Ну, я як мама звертаюся, що просто давайте робити життя наших дітей кращим. Просто кращим, відривати їх від комп'ютерів, не переживати, де вони ходять. І ми це бачимо в нашому парку, в нашому проєкті. Парк по вулиці Валенберга, до речі, назву на нього ми не маємо. Ми, от, напевно, об'явимо конкурс десь, як назвати цей парк. І з 1 по 15 листопада закликаю вас голосувати, підтримувати і дати майбутнє нашому місту, нашому парку і нашим дітям. Теж як багатодітний батько, як мукачів, звертаюсь до всіх мукачівців, до всіх небайдужих, до тих, від кого буде залежати, певне, це десь моменти, підтримати цю ідею, піти проголосувати з 1 по 15 листопада. Конкретно я прошу за створення мультиспортивних майданчиків у парку Валенберга. Бо це є здорово. Це здоров'я наших дітей, здоров'я нації. Наше з вами теж відпочинок, дозвілля, місто зустрічі, дружба. Заздалегідь теж всім дякую. Дякую вам. Дякую. А нашим глядачам я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Будьте активними, будьте ініціативними та обирайте здоровий спосіб життя.